Різдво – історичний документ – розгорнули в Софії Київській. Біля берегів Туреччини потонуло судно, четверо українців загинуло. І потужна негода, що лютує в Україні, вже забрала життя туриста. Це Вікна. Вітаю вас. Далі про все докладніше. На Різдво з Томосом офіційний документ про незалежність Української автокефальної православної церкви розгорнули сьогодні на святковій літургії в Софії Київській. На площі перед храмом зібралися сотні українців, які спостерігали за дійством усередині з екранів. Намерзлися, але натішилися, адже стали свідками історичної події. Як вручали Томос, як його везли до Києва і головне, де тепер триматимуть. Дивіться. Різдвяного ранку під собором Святої Софії підсилена охорона і сотні вірян. Вони прийшли на власні очі побачити Томос. Про те, як розгортають документ, який засвідчує незалежність Української православної церкви, дивилися з великого екрана. Нарешті ми маємо свою українську церкву, незалежну ні від кого і ні від чого. Вона вернула собі те, що у нас украли несколько сот лет тому назад. Для України це друге народження. Це кінець російського міра. На першу літургію до храму потрапили лише високопосадовці, політики, дипломати та верховне духовенство. Заєднання православних церков і мир в Україні моляться державною. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо. Митрополит Епіфаній у молитві згадує і московських православних священиків. Після літургії наголошує, лише через прощення можна зміцнити єдність нової незалежної православної церкви. Бо якщо ми будемо мати такий міцний духовний фундамент, то все, що ми будуємо, воно буде мати міцну основу. Це історичний час, коли Українська церква отримала свою незалежність. Ми бачимо, що Господь благодіє нам. Президент цитує текст Томосу, а його отримання порівнює з хрещенням чи отриманням незалежності України. Свято є подвійне. Це основа основ нашої духовної свободи. І ми розірвали останні пути, які прив'язували нас до Москви з її фантазіями про Україну як канонічну територію Російської православної церкви. І ми закликаємо всі світові православні церкви визнавати її як сестру, згадувати під іменем Святіша Церква України. По Томос українська делегація поїхала напередодні Різдва. Вже після того, як у Києві скликали свій об'єднавчий собор і обрали голову єдиної Української православної церкви. Підписали документи у головному храмі Вселенського патріарха на фонарі. Вручив документ митрополитові Київському і усієї України Вселенський православний патріарх Варфоломій. Отримання Томосу Українською церквою Вселенський православний патріарх Варфоломій назвав відновленням історичної справедливості. Підписання Томосу – це особлива місія. Це радість для українців не лише в Україні, а за її межами. Вона родилася для Христа, але хрещення отримала від Константинополя, бажаючи маленький Ісус, який приніс мир на землю, приніс мир в Україну. Благодать новонародженого Спасителя хай благословить усіх українців. Я буду завжди молитися за Україну. Томос після літургії перенесли для загального огляду в трапезний храм Софії Київської. Й присутні на площі віряни стали в чергу, аби його побачити. Яка довжелезна черга вас не лякає? Не лякає. Ну що українці народ такий дуже вихований. Ніхто не ломиться, всі стали в чергу і чекають. Документ про незалежність Української православної церкви кожен охочий зможе побачити в будь-який день з 8 ранку до 18 вечора в Малій Софії. Тим часом православних священників в Україні закликають до об'єднання. Ми очікуємо, що поступово будуть приходити і священники, і єпископи, і звичайно віряни. Бо багато з них вони належали не тому, що їм подобався патріарх Кирил або його ідеологія руського міра, так, а лише через канонічний статус. Тепер ця перепона вона зникла. Євгенія Мотрич, Олексій Сімаков, Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ.
Отже, Православну церкву України готові визнати 9 з-поміж 14 православних церков світу. Чи підтримувати, поки не визначилися Болгарська православна церква і Грузинська? У Тбілісі пообіцяли офіційне рішення ухвалити після священного синоду. Доволі різку заяву щодо ПЦУ кілька місяців тому оприлюднила Польська православна церква, але під впливом громадськості і ЗМІ дещо зм'якшила свою точку зору, зазначивши, що посідає вичікувальну позицію. Одержання Томосу не підтримала сербська, а також антіохійська православна церква із центром у сирійському Дамаску і, звісно, Росія. Тамтешні журналісти випробовують все розмаїття пропагандистської фантазії. Ось так описують отримання Томосу. Состав и формат церемонии выглядел крайне странно. Причем во время мероприятия случилось то, что почти всегда происходит в присутствии Петра Порошенко. Люди начали терять сознание. Рупори Кремля очікувано називають надання Томосу розколом церкви, а українських політиків звинувачують у спробі вкрасти Різдво. Інформагенція РІА Новості навіть оприлюднила інформацію, що Томос підписували під українські пісні і бандерівські гасла. В Україні ж Томосу раділи і митці, і дипломати, і політики. Українську церкву із незалежністю вітали в соціальних мережах, називали цю подію історичною і безповоротною. Наш народ і його духовні лідери йшли до цього історичного моменту довгі століття. Україна вистраждала і заслужила право мати свою українську церкву. Це великий день і знаменна дата. Це саме та подія, яка визначає історію нації на багато років вперед. Сьогодні ми отримали нову точку відліку. Отже, після рішення про надання Томосу про автокефалію Православній церкви в Україні вже майже 50 церковних громад вирішили перейти з лав Московського патріархату до Православної церкви України. І на тлі цих новин сьогодні у телепорталі ми вирішили запитати вас, чи вірите ви в масовий перехід парафій до ПЦУ? Так, всі вже розуміють, де справжня церква, ні. Хто був під Москвою, там і залишиться. Байдуже, я далекий від церкви. Голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку телепортала. Результати вже, як завжди, о 22-й. Трагедія на Закарпатті. Там у горах загинув лижник-екстремал, який заблукав із друзями в Міжгірському районі. Про трьох зниклих туристів, які втратили орієнтири через погану видимість та збилися зі шляху, рятувальників сповістили вчора надвечір. За 7 годин пошуків двох заблуд знайшли та доправили до найближчої бази відпочинку. Свого знесиленого друга вони залишили серед гір чекати на надзвичайників. Вже на ранок було виявлено тіло загиблого хлопця у підніжжі гори Гимба. Наразі здійснюється транспортування тіла загиблого до найближчого населеного пункту, де й буде встановлено причину його смерті. Загиблому чоловікові 31 рік. На відпочинок він приїхав із Києва. На тій самій горі Гимба нині тривають пошуки ще одного зниклого киянина. Він разом із другом загубився напередодні. Приятеля кілька годин тому ДСНСники знайшли живим. Рятувальники застерігають туристів утриматися від походів у Карпатське високогір'я. За добу там намело зо метр снігу. Опади завтра припиняться, от лавина небезпека третього рівня триматиметься до кінця тижня. Гуртовини та сильний вітер вирують на Запоріжжі вже другу добу поспіль. Область, а надто її приморські райони, засипає рясний сніг. Завірюха утворила подекуди метрові замети, в яких протягом лише цієї доби загрузло понад 80 автівок з майже 200 людей. Їх рятувальникам довелося вивільняти за допомогою спецтехніки. Надзвичайники кажуть, минулося без постраждалих. Сьогодні зранку на автошляхах у бік Бердянського утворилися чималі затори. Рух для ваговозів та пасажирських автобусів перекрили. Прийнято рішення про обмеження руху для великовагових та маршрутних транспортних засобів на автомобільних дорогах загального користування державного значення, а саме М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Пускають, говорять, до Панфіловки можна доїхати, а там все одно дорога перекрита. На засніжених ділянках нині працює майже 90 одиниць прибиральної техніки та впоратися зі снігом годі. Тож правоохоронці, що чатують біля виїздів із населених пунктів, радять водіям не легковажити. Нереально. Ні до Бердянська, ні до Приморська. Траса закрита. Водителів зупиняємо, пропонуємо пити кофе, чай ближе до заправочним станціям, щоб не замерзнути.
Щоправда, до порад патрульних дослухаються не всі водії. У мене є лопата, у мене є все, буду пробивати, що робити. За прогнозами синоптиків, снігом Запорізьку область засипатиме ще й наступної доби. Допомога рятувальників знадобилася і бригаді швидкої допомоги на Сумщині. Медики викликали в село до Породілі. Швидка загрузла в переметах на трасі ще дорогою до Вагітної. Рятувальники витягли автівку, супроводили до Породілі і вже разом із жінкою вивели на розчищену дорогу. У лікарні Вагітна народила дівчинку. Потонуло судно з українцями, загинуло 6 членів екіпажу, серед них 4 наших громадян. Це сталося через негоду в Чорному морі біля берегів Туреччини. Сьогодні вранці екіпаж надіслав сигнал про лихо. На порятунок морякам рушила турецька узбережна охорона. 7 вдалося врятувати, гелікоптерами їх доправили на берег. Нині вони в лікарні турецького міста Самсун. Корабель під панамським прапором прямував із російського порту Азов і привозив вугілля. Трагедія сталася за 130 кілометрів від турецького узбережжя. За повідомленням українського посольства в Туреччині, з-поміж 13 членів екіпажу, 11 громадяни України. Вбивчі квести у Польщі зачинили 13 квест-кімнат через грубі порушення пожежної безпеки. Масштабну перевірку влаштували після трагедії в місті Кошалін. Там у гральній кімнаті загинуло 5 дівчат-підлітків. Їм було по 15 років. Щоб видобутися із замкненої кімнати, учасниці гри мали розв'язати цілу низку складних завдань. Однак почалася пожежа, дівчата отруїлися чадним газом. Шансів на порятунок вони не мали, оскільки з приміщення не було передбачено шляхів евакуації. Порушення правил пожежної безпеки виявили в таких розважальних кімнатах по всій Польщі. 129 оглянутих квест-кімнат не дотримували вимог технік безпеки. Загалом виявили 427 порушень, які стосуються лише шляхів евакуації. 13 гральних кімнат нам довелося зачинити одразу після перевірки. Обстріли попри свято, навіть на Різдво на Донбасі не минулося без провокацій бойовиків. Півдесятка разів за останню добу вони гатили в українські позиції. Зокрема, на Луганщині ворог ударяв просто із окупованого селища Золоте-5, звітують у штабі ООС. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З цієї самої зброї терористи обстрілювали українських захисників на Донецькому та Приморському напрямках. Жоден наш військовик минулої доби не постраждав. І попри активність бойовиків, вояки у святвечір з передової записали привітання українцям з Різдвом Христом. Що настав, буде кращим за все. Нехай Божа поміч завжди з вами. Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість кохання наповнить весь життя, поселиться щастя та спокій у ньому. Колядки і народні забави. Софійська площа в Києві – осередок зимових гулянь. Сьогодні все заполонили колядники з вертепами та свято супроводжували ще й поліційні сирени. Втім, привід хороший. На площі влаштували Різдво з копами. Все бачила Наталка Сачалк. Центр різдвяних святкувань цьогоріч – Софія. Тут поєдналися як головні церковні урочистості, вони тут, у соборі, так і народні гуляння, які тут під ним – на Софіївській площі. Частина святкувальників зібралася біля великого екрана. Там транслюють службу Божу із Софії, куди напередодні привезли Томас. Це таке піднесення, ви не уявляєте, навіть і не холодно. У нас подвійне свято, у нас Христос народився, нам дали грамоту. Тепер ми єдина церква, це об'єднає всіх людей, це буде мир в нашій Україні. А з прилеглих вуличок на площі до Софії вже сходяться колядники. На Софійську колядувати! Йдемте з нами! Радуйся, навколо колядників одразу гуртуються слухачі. А хто це ви? Я Сич. Птах різдвовий. Як вам колядки? Чудово, чудовий настрій, чудова атмосфера. Дуже святково, класно. Минає менше, ніж година, і навперейми з колядою біля Софії починають вити поліцейські сирени. Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Христос народився! Христос народився! Славімо Його! Біля Софії сьогодні ще одне свято –
Різдво з копами. Ну, Різдво – це сімейне свято. Ну, і так як ми, ну, скажімо, ми частина цього суспільства, ми частина України, ми частина українців, то чому б не провести його саме так? Це дитячі свята, вони люблять подарунки, вони люблять щось класне, от ми це і демонструємо. Малечу катають на поліцейських машинах, дозволяють крякати в сирени і приміряти форму. Хоча дехто прийшов у своїй. Ти що, поліцейським хочеш стати? А що ти хочеш в машині найперше подивитися? Поліцейський. Мігалку. І сирену, так? Да? Пістолети. Ти думаєш, вони там є? Должні бути, так? Да? Так. Гуляння біля Софії уважно роздивляється і фотографує американець Лонс із родиною. Каже, Україною вразився, а надто останніми днями. Річ, яка нам найбільше сподобалася, це те, що всі люди у вас дуже радіють Різдву. Ми були вчора ввечері в церкві, і всі люди моляться і думають про Різдво. Ми щасливі за вас. Наталка Сичалко, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. Не втрачаймо віри в дива. Побачимося.